Ми декілька місяців тому зустрічалися сумісно з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рифатом Чубаровим, з головою ОВА Олександром Прокудиним і запитали, чим ми можемо допомогти. І вони сказали, що одним із них їм дуже потрібні швидкі для місцевих медичних закладів. Отже, ОВА звернулася на адресу до Astem Foundation з проханням надати ці швидкі. Отже, сьогодні ми їх купили в Німеччині, привезли, а вони вживані, але в дуже доброму стані. В них є ноші, все потрібно для праці. І сьогодні ми передамо їх. На жаль, ця війна несе дуже жахливі наслідки для суспільства, для Херсону, для країни загалом. Руйнуються міста, громади, страждають люди. І насправді лікарі роблять неймовірні речі. Вони для нас герої і для нас велика честь сьогодні внести свій маленький вклад в медичний фронт. Сьогодні передаємо взагалі 3 швидкі в Херсон, різні лікарні. Будуть працювати на те, щоб евакуювати і цивільних, і воєнних, військових. Тобто машини в хорошому, доброму стані, пройшли технічне обслуговування. Впевнений, що будуть корисними для наших херсонських, для громадян з Херсону. Це несподіванка для нас дуже велика, так, і ми просто щасливі, відверто кажучи, так, тому що автомобіль у нас не дуже нові, м'яко кажучи, так, а це відносно новий автомобіль, і він ще побігає і послужить нашим хворим.